Всім доброго дня! Мій арсенал поповнився ще одним інструментом торгової марки Енхіль. У комплекті гарантійний талон, пакет з різним цікавим залізячем та пачка формальної, не дуже цікавої літератури. І саме тіло інструменту. Це акумуляторний рубанок. Всі ці цікаві запчастини я вивчу та покажу трохи пізніше. Зараз є бажання вивчити та випробувати сам агрегат. Важіль паркування призначений для захисту виробу або ножів. Наприклад, якщо випадково рубанок, що працює, поставить на деталь або верстат. Подошви зроблені з литого алюмінію та якісно відфрезеровані. Плити на око паралельні між собою. Барабан теж з алюмінію. Ножі можна зняти ключем, який йде в комплекті. Блокування пуску зроблено так, що його можна натискати великим або вказівним пальцем. На мій погляд, це зручно. Обмежувач глибини для зняття чверті, але про це пізніше. Скористаюся перевагою екосистеми Енхіль. Акумуляторна батарея та зарядний пристрій в мене вже були в наявності. Я їх купував для іншого інструменту марки Енхіль. Вони вже були випробувані раніше. Приємний плавний запуск. У руці лежить дуже зручно. Прогумовані накладки на пластмасі дуже доречні. Отже, час переходити до випробувань. Поставив глибину знімання 1,5 мм. Незвичні для мене відчуття. На такій великій глибині знімання потужності вистачає. Але інструмент потрібно тримати міцніше. Спробую зменшити глибину знімання. Думаю, що 0,5 мм достатньо для акуратної і неспішної роботи. При такій глибині знімання рубанок взагалі працює, як праска по покривалу. Така робота мені дуже сподобалась. На вулиці сутінки вирішив розібратися з додатковими опціями агрегату. Отже, входить до цього комплекту постачання регульований бічний упор, обмежувач глибини для зняття чверті, ключик та шестигранник для зняття та регулювання ножів. Якщо обмежувач глибини чверті стоїть у нулі та регулятор глибини знімання теж у нулі, то нижня кромка упору і передня подошва мають бути на одному рівні. За обмежувачем глибини є підпружинений упор, який, на мою думку, повинен додати стабільності при знятті чверті. Регулювальний болтик бокового упору має фігурну головку з квадратом від провертання. Бічний упор переміщається на деякій відстані від подошви. Щоб у жодному разі не зачепити ножі, на нижній кромці бічного упору зроблено бортик, який у разі деформації не дасть зіткнутися з ножами. У передній подошві є канавка для зняття фасок. Якщо регулювання заглиблення ножів стоїть на нулі, то фаска буде обмежена глибиною канавки. Рубанок справив на мене гарне враження. Плавний запуск
ривка практично не відчувається. Трохи про цифри та параметри. Швидкість барабану 1500 обертів на хвилину. Напруга живлення 18 вольт. Ширина ножів 82 мм. Максимальна глибина знімання 2 мм. Максимальна глибина чверті 8 мм. Принцип екосистеми: багато інструментів, один акумулятор. На цьому все. Всім добрим людям, миру та добра.